Сьогодні розпаковуємо посилку від Мило Опта. Упаковано в коробку. Чисто. Суха, акуратно. Все дуже мініатюрно. Тут наклейка від самої нової почти пересилки. В коробочці у нас документи на відвантаження. З указанням всіх позицій по замовленню. І в даному замовленні у мене ще був використаний промокод від попереднього відео про розпаковку 50 гривень. Була урахована ця знижка і була сума 112, у мене по замовленню стало 82 гривні. Дуже приємно. Тут в кульочкові все. А всередині моє замовлення. Мамі! Тут у нас какао-масло саме велике. Какао-масло, кульочок зіплоком. Мені приємно завжди, що вони наклеюють свої наклейки з указанням того, що там зберігається. Коли я ставлю потім у шкафчик на кухні, то легко зорієнтуватися, що там, це дуже зручно. І срок годності указаний, і запах дуже приємний, свіжий. Далі тут у нас масло ши нерафініроване 50 грамів. Мене здивувала коробочка, яка в них дуже акуратна, і така, ну я таких раніше не бачила, вона мені дуже подобається. Тобто вона не така як тонка і така, що ламається. Тобто я можу масло і зберігати далі в цій коробочці так і користуватися. Гуарова камідь у мене дві штучки. Сухі, сипучі. Все з ними хорошо. Плотно закриті. Один кульочок у мене ксанатової камеді. І один кульочок оксиду цинка. Це все замовлення. По самому замовленню справилися вони дуже швидко. Відправили, підтвердили в той же день, ввечері. Я, мабуть, навіть 8 годин писала їм листа із підтвердженням своєї оплати. В 9 вони відповіли, що замовлення оброблено. Мабуть, вони працюють цілодобово. І швидко тут на протязі 2 днів постійно інформували про стан мого замовлення, прислали декларацію, все було дуже зручно. Мені подобається працювати з цим магазином, і наступні замовлення також буду робити тут, по тим позиціям, які мене цікавлять. Я задоволена роботою магазину Мило Опта і якістю їхнього товару. Дякую.